Добродійний рок. Зібрати гроші для дітей-сиріт до Львова приїхав найбільший у світі колектив рок-хористів з Британії. Відомі світові хіти пролунали в храмі Петра і Павла. Виконавці змусили львів'ян підспівувати і підтанцьовувати. Дуже сподобалось. Я подумала, що старшим людям таке і треба. Приємно, що і наші храми стають такі відкритими, впроваджують щось нове, не тільки якісь такі канонічні відправи. Рок-колектив налічує понад 26 учасників, це переважно співаки-аматори. На виступ до Львова приїхала лише частина. Керівниця хору Христина Дмитрик, тернополянка з походження, розповіла, що запрошення на виступ рок-хор отримав одночас від Диснейленду і України. Та вона вмовила колектив влаштувати доброчинний концерт саме на її батьківщині, допомогти дітям і поліпшити настрій глядачам. Саме головне, щоб кожна пісня мала якісь позитивне посилання, і щоб підносило дух і нам, як співакам, і глядачам, чи якісь позитивні слова, чи якусь гарну мелодію. За годинний виступ у храмі зібрали понад 10 тисяч гривень пожертв. Ще один концерт відбудеться сьогодні ввечері на площі Ринок. А потім рок-хор рушить із добродійною місією до Тернополя.